де конкретно написано, хто власник, форма власності. Нам, як учасникам АТО, держава пообіцяла і видає землю. Я скористався цим правом та отримав 12 соток для садівництва поза межами Фанчаківської сільської ради, де безпосередньо і посадив сад. Перед тим, як посадити сад, я приходив до голови села, звертався, показував йому документи, що я маю право на цю землю. Мені подзвонили, сказали, що саджанці всі витягнуті, стовпчики два забетонував я, щоб знати межі своєї ділянки. Ділянка не була огорожена. Скільки саджанців там були? На цьому полі було 40 саджанців. Я визвав оперативну групу міліцію, приїхала поліція Виноградова, приїхали представники поліції, де на місці був складений акт в присутності голови села, який постійно провоцировав мене, постійно казав, що хочеш 5 хвилин, тебе винесуть на вилах. Проблема моя в тому, що це представник влади, який займається грабежем. Вони зайшли на мою приватну земельну ділянку, проникли. І путем знищення та крадіжки забрали саджанці. Були зібрані збори за ініціативою громади села Фанчкова на пасовищі в селі Фанчково. В зв'язку з тим, що кожен рік проводяться збори по очистці пасла та вирішення питання по випасу худоби. Це питання піднято тому, що почали ділити землі для учасників АТО у селі Фанчикові і розділювати сільське пасовище, яке знаходиться у громади Фанчикова вже з розпаду Радянського Союзу. 35 гектарів. На початку від канави, від залізної дороги села Фанчикова вже переорали 12 соток і посадили саджанці. Хто посадив, невідомо. Стало відомо тоді, коли вже 21 числа до мене приходив підполковник Борисов. Він прийшов до мене з якимись документами, з копіями, без печатки, без підписів, і повідомив мені, що йому виділили земельну ділянку в селі Фанчиково на пасовищі в контурі 473, і він буде 12 соток для садівництва, і він буде там садити собі дерева. Люди почали до мене приходити і кажуть, що вони будуть приводити корови, худобу під сільську раду і прив'яжуть до забора і будуть пасти біля сільської ради. Так я захищаю, мене обрала громада, я захищаю інтереси жителів нашого села. Від Держземагентства України, головне управління Держземагентства в Закарпатській області, надійшов лист до нас, адресований на Фанчківську сільську раду, де зазначено, що Новоселицькій сільській раді. А чого до вас прийшов? Я не знаю, як вони відправили. Значить, дивіться, Новоселицька сільська рада. В тому, що доводимо до вашого відома, що до головного управління Держземагентства в Закарпатській області надійшло звернення громадян Борисов ОВ щодо надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою з оформлення у власність земельної ділянки, яка розташована за межами населеного пункту на території Фанчиківської сільської ради. Адресовано на Новоселицьку, а в самому зверненні пишеться, що Фанчиківської сільської ради. Просто обурює мене то, що з нашого населеного пункту, я думаю, що більше ні з одного населеного пункту Виноградівського району не пройшли зону АТО 53 людини. 3 200 в цьому контурі для ведення особистого селянського не надали нікому. Були 3 заяви від наших хлопців, які проживають на території сільської ради, але ми теж утрималися в зв'язку з тим, що якщо ми погодимо одним, тоді треба буде погоджувати всім. До вирішення цієї проблеми ми не погоджували нікому. Ми для своїх атовців розділимо 17 гектарів, скільки їм виб'є, але всім порівну, щоб всі отримали. Це є рішення сесії сільської ради.
А чужим давати у нас у селі і забрати пасло від людей, то страшне. Вчора зібралося близько 60-70 чоловік. І вони мені упрікають в тому, що я, як голова сільської ради, продаю землю військовим. Зато я ініціював ці збори, щоб довести до людей цю ситуацію, яка склалася. І я їм пояснив. І вони обурені пішли. Ну я ж не можу 70 чоловік зупинити. Вони пішли і витягнули ті деревцята.